budemo переживати ці події найважливіші для нас смерть і воскресіння Ісуса Христа, його перехід. І багато людей, коли Ісус вмирав на хресті, коли в Палестині відбувалася ця найважливіша подія для нас, взагалі вони не знали про це. Вони жили своїм життям. Великий цього світу, кесар, думав, як завоювати ще інші частини світу. Люди жили своїм життям, мали різних ідолів, різні філософії, своє життя, різні свої турботи. І так само і сьогодні ми можемо сказати, що багато людей проживе ці свята дуже несвідомо, що цей час, в якому ми хочемо святкувати щось дуже важливе, пройде непомітним для багатьох людей. Однак можна сказати, що всі ми є учасниками цієї події, що ми всі стоїмо під хрестом в цьому натовпі. Що ми, тому що ми всі, власне, є тими, які розіп'яли Христа, які є відповідальні за це, що сталося, що відбулося. І Христос, який вмирає на хресті, власне, робить це заради нас, щоб показати свою любов до нас. І хоча, власне, багато людей цього не приймає, Христос своїми відкритими руками на хресті розіп'ятий хоче притягнути усіх до себе. І коли ми, власне, досвідчуємо своїх слабкостей, гріхів, коли досвідчуємо того всього, що відбувається в нашому житті, можемо прийти до Христа, можемо побачити, що Він віддає життя за тебе і за мене. Заплата за гріх є смерть. Цей закон, який діє, який, власне, справляє, що ми є тими, які повинні вмирати на цьому хресті, що, власне, входячи в гріх, ми десь заплата за це є наша, є смерть. Але Христос приходить, щоб взяти на себе це наше покарання, щоб цей закон виконати, віддаючи своє життя за тебе і за мене. І коли святий Павло говорить про це в такий спосіб, що на кожного з нас є записаний вирок, що за свої гріхи ти і я маємо, власне, понести покарання, яким є смерть. І в цей зал, в якому відбувається суд над тобою, наді мною, приходить якась людина, приходить і каже: відпустіть його, я понесу на собі це покарання, я понесу на себе наслідки його вчинків. І тим кимось є Ісус Христос, який дійсно дає себе, несе, власне, це покарання на собі, віддає своє життя за нас, щоб ми мали життя, щоб ми могли жити. Кожний наш гріх є відверненням від Бога. Кожний наш переступ є таким моментом, в якому ми говоримо Богові: ти помиляєшся. Коли ми говоримо тому, хто є істиною, що наша істина є важливіша. Кожний наш гріх є відверненням від дороги, якою вказує нам Ісус Христос. Кожний наш гріх є тим перекресленням життя, яке нам пропонує Господь. Але, власне, Бог не залишив нас в цій
sytuacji, że koły pisla grzecha Adama Jewy, win choworyt, że bude twoje potomstwo, jakie zniszczy tę władzę grzecha, jakie pominiaje tę sytuację, że ja Bóg nie zaliczył tebe w tej sytuacji, bo my oddzieleni od Boga nie mogły niczego zrobić. I tomu Bóg posyła swojego Syna, daje nam Jego, żeby Win krowiu prolitoju na chrzestu omyw nas, probaczył nam, powernów nas do życia z Bogiem, żeby Win swoją krowią prolitoją na chrzestu, swoją śmiercią i woskresieniem rozbył wszystko to, co zaważaje nam przyjąty, odkrytyś na Boga. Ta worożnecza, jaka była przez grzech w nas, jaka oddzielała nas od Niego, rozwalona przemogą Jezusa Chrystusa. Ta krew prolita na chrzestu rozlewaje się po całym świecie, w historii, w każdej czas, to jaki już przeszedł i to jaki jeszcze będzie w całym świecie. Krew, jaką Bóg zmywaje nasze grzechy. I kiedy czytajemy księgę Wychód, kiedy Izrael wychodzi z Egiptu, jest ten moment Paschy, jest moment tej nocy, jaką Bóg mówi Izraelu, że on właśnie ubył Agnca i żeby krowiu tego Agnca okropić odwierki drzwi, w jakich one żyją. Bo tej nocy Angel ma przejść przez Egipt i ubić wszystko pierworodne. I tam, gdzie on zobaczy tę krew, pройде мимо і ця смерть про не доторкне цієї родини. І ця кров цього агнця власне є заповіддю того, що робить Христос, який своєю кров'ю рятує нас від смерті, який своєю кров'ю омиває нас, щоб ми могли жити, щоб ми мали життя. Бо так полюбив світ Бог, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Тому стоїмо у підніжжя цього пагорбу Голгофи і бачимо свої гріхи, бачимо свої смерті, бачимо свою самотність, бачимо, досвідчуємо неспроможності вийти з наших слабкостей. Але правдою є також це, що Христос приходить, щоб нам допомогти, щоб нам пробачити, щоб нас врятувати. Що після Його смерті і воскресіння ніщо вже ніколи не зможе розлучити мене і тебе від цієї любові, яку Бог подарував нам, що навіть у смерті ми не самі, що Христос так нас полюбив, що чекає на нас і є готовий бути з нами до кінця, в кожний момент, навіть, власне, коли входимо в смерть, щоб перенести нас до нового життя. Ніхто, ніяка сила світу не зможе позбавити мене любові царя царів. Ніщо, навіть мій власний гріх, не сховає мене від очей Отця, бо кров Агнця, що стікає з Христа, волає до милосердя голосніше, як моя несправедливість, як мій гріх. Навіть моя слабкість, якої я піддаюся, не переможе, бо переміг Ісус Христос, бо Він є переможцем усього цього. І Він є переможцем смерті і гріха, і приносить нам пробачення, і робить це
bez oczekiwań, bez jakiegoś oczekiwania, że my będziemy jemu za to odpłacać. On lubi nas bezumowno i robi to z lubowi. Lubow bezkorysliwa Boga przychodzi do nas. I cej czas, cej tydzień jest świadkowaniem tej podii. Cej czas jest tym czasem, w jakim możemy na nowo to przeżyć. Bo w liturgii, w każdej liturgii, my przenosimy się w cej czas, w tej podii. Wony tu i teraz, kiedy właśnie my w liturgii, kiedy my w taństwach, my możemy tego doświadczyć i doświadczujemy i dzisiaj w tej liturgii. Każdy mój ból ma swoje miejsce w bólu tego wmierającego serca w Jezusie Chrystii. Każde Twoje strażdania, każda samotność, żadna ludyna nie musi wже poczuwati się samotnią, bo Chrystus rozipiaty jest gotowy przychodzić na dopomogę każdemu z nas. Tomu przyjdźcie usi strudzeni, obciążeni, bo Chrystus chce oblegszyć, bo Chrystus przychodzi, щоб pochylati się nad naszymi grzechami, nad tiacharem naszych nemoczy, nad usim tym, co przygnobluje Tebe. Przyjdźcie do tego, jaki z lubowi do Tebe i do mene wydał swoje życie. Przyjdźcie, bo Win czekaje na Tebe, bo Win może w serce peremochty, bo Win probaczaje, bo Win je lubowiu. Tomu przyjdźcie, щоб отримати життя.